Гуляння, бійки, сльози і обійми. У Парижі зіграли фінал Євро-2016, в якому Португалія перемогла Францію. Емоції зашкалювали геть усім. От як зустріли фінальний свисток португальці. Ми дуже раді, що виграли у Франції. Ми, направду, в захваті від цього. Чемпіони, чемпіони Європи. Паризькі вулиці всю ніч гули, наче вулик. Місто заполонили тисячі болівальників. Ось такий вигляд мало середмістя. Фанати висаджували петарди, кидали фаєри, часом проявляли агресію. Поліція розганяла бешкетників. Через бійки в столиці Франції сьогодні навіть не працює Ейфелева вежа. Її закрили з міркувань безпеки. Окрім кадрів бешкетів, із Парижа надійшло і зворушливе відео. Французький вболівальник плаче після поразки своєї команди. Раптом до нього підходить хлопчик у португальській формі і починає його втішати. Після цього вони обіймаються. Одначе загалом французькі фани, звісно, в розпачі. Дуже-дуже сумно. Ми повинні були перемагати вдома. Що ж до португальців, я радий за Роналду, тому що він є великим чемпіоном. Португалія виграла чемпіонат Європи з футболу вперше в історії. Команду переможців уже врочисто зустріли в Лісабоні.